Слава Україні! Рішенням «Укренерго» надзвичайна ситуація в енергетичній інфраструктурі України відмінена. Дякуємо нашим енергетикам, вони просто суперові герої. Так само, як герої наші воїни протиповітряної оборони. Знищили майже 80% ворожих ракет, що летіли сьогодні в Україну. Ви герої. Ви дійсно всі герої. Так само, як герої всі одесити, всі українці без винятку, хто витримує це напруження. Хто тут, у тилу, формує допомогу та віру для Збройних сил. Хто з розумінням ставиться до ситуації. Хто витримує те, що відбувається. Найголовніше, що буде поповнюватися наша система протиповітряної оборони новими зразками. Зброя від союзників, звичайно, йде і буде надходити далі. Я бажаю всім патріотичного вечора. Розумію, що ви знаєте, про який я патріотизм. Ну і, звичайно, я хочу сказати про те, що надходять генератори. Нам допомагають союзники відновлювати енергетичну інфраструктуру. І ми з вами вже знаємо, як реагувати на ці обстріли і, головне, на їх наслідки. Як вижити і перемогти. Вони хочуть нас запустити в темряву. Нічого, а ми, як ті світлячки, починаємо посміхатися, зігрівати один одного піснею, душею і працею. Працею в ім'я України. В ім'я України це означає в ім'я наших дітей і онуків. Для нас кожного війна проходить через серце. І це особисте. Я ще раз усім дякую за те, що тримаєте стрій. Бо Україна понад усе. І слава нашій нації. І ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Ну і звичайно, ми переможемо. Ми посміхаємось. Все буде добре. Працюємо. Тримаємо стрій.